Щорічно у другу суботу вересня, починаючи з 1994 року, в Україні святкується День фізичної культури та спорту. Цей день існує для формування у простих людей позитивного ставлення до фізичної культури у їхньому житті, для розуміння того, що без спорту не можна розраховувати на тривалу трудову діяльність і активне життя у зрілому віці. Дуже символічно то, що во вторую суботу сентября місяця введений этот праздник. Почему? Потому что, ну, как бы начинается учебный год, заканчивается отпуска, то есть начинается трудовой как бы год. И в этом плане, конечно, ну, наиболее удобно расположиться на спортивных площадках, в секциях, на спортивных сооружениях, в бассейнах, для того, чтобы физически себя укреплять, проводить соответствующим образом досуг, ну и все другие вопросы, которые решает физическая культура. Що стосується матеріально-технічної бази, вона збережена і отримує подальший розвиток. Продовжується будівництво льодових споруд у Донецьку та Краматорську. В області вже є 137 майданчиків зі штучним покриттям. 7 побудовано у цьому році. Це вищий показник серед областей України. Ремонтуються басейни та палаци спорту у містах Димитрове, Селідове, Макіївка, Авдіївка та Дружківка. Должен отметить, что нам в таких вот направлениях, как создание условий для занятий физической культуры по месту жительства, во дворах очень хорошо помогает организованный областным советом конкурс мини-проектов по местному развитию. И в этом году выиграно или стали лауреатами 139 мини-проектов, которые направлены на создание условий для физической культуры и спорта. Это общая сумма 3,3 миллиона. Из них из областного бюджета на этот проект выделяется около 2 миллионов. В 2010 прошлом году было 1 миллион. Також Віктор Кірбаба розповів про спортивне дозвілля мешканців Донеччини. Основна мета – це формування клубної системи. Прикладом може бути місто Артемівськ, де існує багато фітнес-клубів та клубів на базі загальноосвітніх шкіл. У Донецьку, наприклад, близько 20 тисяч людей відвідують фітнес-клуби. У той же час складно проходить процес з організації фізкультурно-оздоровчої роботи на підприємствах області. Тих, хто займається цим питанням – одиниці. Наприклад, колектив «Азовмаш». На базі підприємства створені спортивні секції, проводиться спартакіада. Але це скоріше виняток, ніж правило. У нас є совместне постановлення між колегією облспортуправління і президиумом облсовпрофа об совместной работе по продвижению этого проекта. К сожалению, ну, как бы сложновато идет процесс. Профсоюзы в этом плане уже не столь озадачены этой проблемой. И в результате, значит, нам надо менять какое-то направление и искать более эффективные, более заинтересованные формы для того, чтобы этот пласт поднять. Віктор Кірбаба розповів, що вже у наступному році на базі одного з донецьких стадіонів з'явиться стежка здоров'я. Вона буде оснащена найсучаснішими тренажерами. На цьому стадіоні буде створена ціла база для підготовки спортсменів міжнародного класу. Та цей стадіон зможуть відвідувати не лише спортсмени, а й любителі здорового способу життя, які зможуть користуватися тренажерами за досить символічну плату. Що нам большую роль и службу играет создание так называемых центров физического воспитания населения «Спорт для всех». На областном уровне есть такой центр. Кроме этого, в городах и в некоторых районах также создаются такие центры. И вот смотрите, на сегодняшний день 21 центр у нас по области. Это дает возможность проводить мероприятия более
более 1500, так сказать, с охватом населения где-то около 80 тысяч. Також Віктор Кірбаба розповів про досягнення спортсменів області та їхні перспективи. Він зауважив, що в індивідуальних планах 80 спортсменів з Донецької області – участь в Олімпійських іграх у Лондоні наступного року. 23 спортсмени – це елітна група, ті, хто має шанси на медалі, запевнив чиновник. Він додав, що протягом 2010-2011 років спортсмени області завоювали близько 80 медалей різного ґатунку. Наталія Шевченко, Олександр Пугачов, Перший муніципальний.